У Житомирському обласному спортивному ліцеї 2 роки не здають в експлуатацію футбольне поле. Про це Суспільному розповів Тарас Ципов'яз, голова комісії, яка обстежувала поле. За його словами, футбольне поле повинні були передати на баланс навчального закладу ще в 2021-му. Але акт прийому передачі видали лише восени 2023-го, датований 2021 роком. Через це ліцей не хотів приймати поле. Департамент регіонального розвитку обласної державної адміністрації хотів передати нам цей стадіон знову в 2023 році осінню, восени. Оце він знаходиться в такому стані на сьогоднішній день. 2 чи 3 роки ми його охороняємо. Дату згодом виправили. Під час обстеження футбольного поля комісія навчального закладу та департаменту регіонального розвитку виявила понад 20 порушень. Зокрема, проблеми з водовідведенням та відсутнє електроживлення. Не видали і технічної документації, каже Тарас Ципов'яз. Як відремонтувати мережу, не маючи схеми? Задаєш це питання в департаменті, вони кажуть, вам це не потрібно. Так само водопостачання, должна бути схема водопостачання, должна бути схема водовідведення. Цих документів нам до теперішнього часу не надано. Як можна експлуатувати об'єкт, як ти не бачиш, з чого він складається? За інформацією платформи «Прозоро», замовником будівництва футбольного поля є департамент регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації. Ми не змогли зв'язатися з Іриною Хоменко, директоркою департаменту, щоб отримати її коментар з цього приводу та дізнатися, коли усунуть недоліки на футбольному полі. Суспільне надіслало інформаційний запит до департаменту регіонального розвитку. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, новини, Житомир.